Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Нехемій. Декілька тижнів по тому приходив до нашої студії губернатор Одещини, пан Сергій Гриневецький. А ми говорили про спроможність об'єднаних громад Одещини. Фінансово, економічно, матеріально. Продовжуємо говорити про те, чому деякі громади живуть з деякими труднощами. Я радий вітати в нашому такому дискусійному клубі депутат Фонтанської ОТГ Антон Лобан, наш, так би мовити, черговий по всіх питаннях щодо децентралізації, щодо розвитку ОТГ. Радий вітати вас, Антон. Дякую, Віталій. Я радий бути в цій студії, бути таким експертом з питань децентралізації, тому що дійсно з повагою до Сергія Рафаїловича, дійсно це мудра, досвідчена людина, яка керує Одеською областю, керував раніше Одеською області, але він бачить зверху, а ми, депутати місцевих рад, бачимо знизу. Отже, дійсно, більше 90 громад функціонують, але функціонують по відношенню до деяких з них, це так, галасно сказано. Є проблеми, з чим ці проблеми пов'язані, а також пропоную на прикладі там, громади, де ви працюєте, розповісти про ці проблеми. Чому не всі громади функціонують, ну, як такий механізм, такий успішний, ефективний? Перше за все хочу сказати, сама головна проблема, на мою думку, це ефективність менеджменту, ефективність управління даними громадами та взаємодія між депутатським корпусом та апаратом сільської ради, сільським головою. Колись відомий мер Львова казав, що голова – це голова, а депутатський корпус є тілом. Та коли голова і депутатський корпус функціонують разом, разом роблять справу, це перемога. Коли голова робить одні речі, депутатський корпус не розуміє, що робить голова, не розуміє, що відбувається, і тіло, і голова по різні, як то сторони барикади, перемоги немає, це поразки. Як взагалі так можна працювати окремо з депутатським корпусом, ну особливо в цей час, 22-й рік, розпал 21-го сторіччя, це вже третій рік розпочинається, рік там пандемії, є до сих пір є питання формування там бюджетів, формування фінансування, триває цей процес децентралізаційний, там райони, громади, потрібно працювати як єдиний механізм. Я не розумію, як так можна взагалі. Ну, якщо ми конкретизуємо приклад Фонтанської громади, то ми єдиний механізм, можливо, при єдиній стратегії. Коли апарат сільської ради, голова запропонував правильну стратегію, її підтримував депутатський корпус, і ми рухаємося по одній дорожній карті. Ми бачимо напрямок, ми бачимо, що ми в результаті цього руху отримаємо, що отримують наші громадяни. Ви знаєте, з моменту виборів, це дуже влучно, кажуть багато наших виборців, пройшло більше півтора року. Це великий відрізок часу, який на сьогоднішній момент не запам'ятався нашим громадянам нічим. Повна відсутність результату. Чому? Тому що відсутня стратегія, відсутнє розуміння першочергових завдань нашої громади, відсутність порозуміння з депутатським корпусом і навіть не намагання знайти такий діалог. Ні, як в разі, як не адвокат тієї чи іншої сторони, але все ж таки ви представляєте депутатський корпус. Коли є більшість депутатів, то тоді, я так розумію, все можливо робити на користь громади, все для того, щоб вона розвивалась. Чи можливі були якісь переговори з депутатами, чи навіть на місцях депутати діляться на владу і опозицію? Як на мене, якщо ми говоримо про місцеву владу, то потрібно діяти якийсь там одним гуртом, тому що потрібно вирішувати господарські питання. Ви знаєте, я не сторонник таких питань, як влада, опозиція. Да, у місцевому самоврядуванні взагалі дуже має бути мало політики. Мають бути такі господарники, люди з сіл, люди з вулиць, люди, які живуть в цих населених пунктах і приходять і творять для села. Чому? Тому що вони проживають на цій місцевості. Їхні діти входять в школу, дитячий садок, вони їздять по цим вулицям, вони отримують результат від інфраструктури. Але коли кажемо про опозицію, опозиція в нас єдина має бути до поганих доріг, до невідремонтованої школи, до невідремонтованої лікарні і до інших питань опозиція, які перешкоджають жити нашим людям комфортно. Оце я розумію опозиція. Не в політичному плані, а в плані того опозиція господарна. І ми як депутатський корпус, да, який
достатньо багато там є і керівників, і успішних підприємців, і успішних бізнесменів, і керівників минулого, які мають великий практичний досвід, ми бачимо, що, наприклад, наша громада рухається не туди. І ми намагалися декілька разів вступити в переговори, показати, що, дивіться, от громада рухається не туди. Що ми заговорюємо важливі проблеми, важливі питання, що ми беремося за ті речі, які зараз не актуальні, а ті речі, які необхідно зараз зробити, які будуть мати довгострокову чи перспективу, ми за них не беремося. Ці пропозиції були, відбувалися, але нас не чують. І через це є кризи деяких громад. Тому що хтось хоче робити, творити, а хтось не чує. Політика заважає працювати таким громадам, ну, ось, наприклад, на жаль, як Фонтанський. Я б не сказав, що тут більше політика. Це тут виключно підхід до напрямку розвитку. В громаді відсутня стратегія, а відсутня стратегія – це відсутність руху. А відсутність руху – це не відбувається нічого. Не відбувається нічого, і як результат, які проблеми наразі в лютому, взимку 22-го року стоять перед Фонтанською ОТГ і не вирішуються? Основні проблеми, пане Антоне. Ну, основні проблеми, ми знову повертаємося до тих питань, які відбувалися, ми стали заручниками ще рік тому. Да? Це питання вивозу побутового сміття. Да? Тобто система вивозу побутового сміття по дворовому, вона стала неефективною. Знаходяться величезні, люди створюють свалки, не побороли вони людей, які викидають це сміття незрозуміло куди, не побороли, це перша проблема. Друга проблема для нашої громади, яка дійсно дуже важлива, і вона кожен рік може прорвати в прямому сенсі, і що відбудеться, це школа. Це наші навчальні заклади. На сьогоднішній момент через приток, міграційний приток людей до нашої громади, великий приток, школи вже не вміщають всіх бажаючих дітей. І це при тому, що зараз місто Одеса просять вже компенсувати навчання дітей з нашої громади на території міста Одеса. Ми пам'ятаємо це заяву пані Буйневич, я відверто розумію, про що йдеться мова, тому що ну, є Одеса, так, є одеські мешканці, а в Фонтанці в школи немає. Це незрозуміло мені також. Ну, школа є, але вона проєктувалася, побудувалася з тим відсотком дітей, які мали б бути на 91-92 рік. Ну, це 30 років потому. 30 років тому. Село виросло. Виросло в десятки разів. Кількість населення збільшується тисячами щорічно. Приїжджають, при тому приїжджають молоді сім'ї. Ну, це плюс щодо там, процесів, це важливо. Приїжджають молоді сім'ї, в яких є маленькі діти, і ці діти мають кудись піти до школи. На сьогоднішній момент я неодноразово піднімаю питання це на сесіях сільської ради, у соціальних мережах, що ми перше за все, і у вашій студії я було, це я казав, що перш за все, що ми маємо зробити, це ми маємо вирішити питання двох шкіл. Це Фонтанської та Крижанівської. Ми маємо вирішити, ми маємо закласти гроші на їхнє співфінансування, їх реконструкцію. Але це не відбувається. Ми, якщо бачимо, ми витрачаємо гроші на незрозумілі, які дійсно людей вражають речі, да, на фантастичні зарплати для сільського голови. І про це я буду казати в вашому ефірі, тому що це шокувало мешканців нашої громади, що якби був якийсь результат, питань нема. До мене підходить багато людей і кажуть, послухай, ефективні менеджери коштують дорого, ми це все розуміємо. Великі корпорації платять своїм менеджерам великі гроші за те, що вони добре працюють за результат, премії. Але коли отримуються колосальні сотні тисяч гривень, одна людина на банківській зарплатній карточці при відсутності повного результату на території громади, ну, я вважаю це таким, знаєте, зневагою до людей, які проживають на нашій громаді. Ну, кілька тижнів тому ми штовхнулися з такою ж проблемою в місті Теплодар. Всі соціальні мережі буквально говорили про це, про керівництво ОТГ. Я так розумію, що не тільки там, а така є така проблема, що керівники громад, ну, занадто високо себе оцінюють. Це проблема. Це велика проблема, тому що зараз от є на розгляді Верховній Раді, да, про там декілька законопроєктів, пропозиції про обмеження заробітних плат от, цим посадовцям. Моя позиція не проти, як депутат, да,
голосувати за великі зарплати. Але я неодноразово казав, великі зарплати в обмін на результат. Ми маємо бачити реальний результат. Якби за цей рік у нас відбувся великий інфраструктурний прорив на території громади, були збудовані школи, були відремонтовані дороги, водопроводи, каналізація, і ми дійсно нашим мешканцям сказали, послухайте, ну, з приходом нового керівництва змінилося відношення в житті, стало комфортніше жити, стало хотітися тут жити. А коли ми бачимо тільки поглиблення цих проблем, коли ми бачимо великі сміттєві звалища, коли ми бачимо невідремонтовані, коли ми бачимо проблеми з опаленням в наших школах і дуже багато різних проблем, то ми розуміємо питання, за що ж платити. І питання теплодара – це одна з точок, да, відносно, тому що, вже казали, Фонтанська громада є лідером по заробній платі, заробній відомості серед всіх громад України. І це питання дійсно піднімалося і на високому рівні в Києві, що дійсно треба обмежувати. Треба. Може зустрічне запитання бути до вашої адреси. Якщо є проблеми фінансові, то можливо десь там не може заробити громада, може хтось там податки не сплачує, там земель і таке інше. Це друге болюче питання, тому що дійсно, ми коли стартували, це була одна з найперспективніших, найбагатших громад, які пророкували дуже багато, як то кажуть, світле майбутнє. Що з таким ресурсом, яким ми стартовим стаємо, да, дуже багато громад приходять з дуже низькими стартовими ресурсами, і вони здобувають якісь перемоги. Але в них стартові ресурси дуже обмежені. Але ми, маючи такий величезний потенціал, не змогли його реалізувати протягом цього часу. Чи є податківці, які чесні податківці, чи чесні підприємці, які сплачують податки, які йдуть на користь громади? Ні. Чи, можливо, дефіцит на таких людей? Ну, звичайно, якби не було дефіциту на таких людей, то я думаю, що Україна перегнала по уровню, як то кажуть, життя багато європейських країн. Згоден, так. Тому що свій час, колись приїжджала естонська делегація, і вони казали, послухайте, при стільки розвинутих підприємств на території України, да, і ви так дуже погано живете, да, по рівню життя. Ну, щось у вас не те відбувається. Ну, це інше питання. Так. Саме головне питання – це дійсно це чесність при сплаті податків. Має бути адміністрування, тому що зацікавлена громада, те, щоб люди сплачували на території податки. Ну, те, що я бачу по Фонтанській громаді, це проведення 3-4 засідань координаційної комісії по наповненню бюджету за рік. Ну, це такий, знаєте, це просто для статистики, для галочки. Ми щось робили. Ми щось робили, а результату ніякого. Да? І ті показники, які фінансові, вони далеко від тих, що мають бути в нашій громаді. Отже, ми розуміємо, є проблемна, на жаль, громада, але проблемні громади, вони мають в когось вчитися. Чи є такі приклади позитивні, де можна побачити, як працюють колеги, як працює депутатський корпус, як працює місцева влада, що вони працюють як один механізм. Можливо, там досвід якийсь прийняти. Ну, не потрібно там їхати там десь за кількасот кілометрів. Можливо, там на Одещині є такі приклади, що громада функціонує так, ну, як ми бачили в ідеалі це. Ну, громада є багато прикладів, успішних керівників громади. Знаєте, ну, є такий добрий мій товариш Сергій Хрустовський, це Авагановська громада, це Балтська громада Сергій Мазуров, які дійсно показали своїм прикладом, що вони можуть робити успішні громади. І там, отам, де якраз успішні громади, там, де успішні керівники, там, де голови на своєму місці, нема конфлікту з депутатським корпусом. Тобто дійсно на Одещині вистачає громад, які пристосувалися, які можуть заробляти гроші, які можуть дбати про інфраструктуру, де тепло, світло і комфортно не тільки працювати, а взагалі жити. Так, звичайно. І соціальні гарантії для працівників бюджетних установ, дуже розвинуті програми, і люди дійсно приходять. Одне з таких цікавих громад, яких я вважаю, що вони, знаєте, таким, як кажуть, середньоазійські молоді тигри, да, по розвитку, да, я вважаю Красносільську громаду. Це цікава громада, яка, я впевнений, що ще про себе заявить, тому що там стараються працівники, що там є порозуміння з більшістю депутатського корпусу. Не без питання, але з більшістю депутатського корпусу, які привлікають проекти, дуже цікаві для реалізації на території громади. І по деяким показникам вони обходять багато громад. І от
недаром був рейтинг громад, вони були визначені, навіть Одеська обласна державна адміністрація на першому місці. Ну, це дійсно приємно, що є такі приклади, але все ж таки я хотів би побажати вам, пане Антоне, вашим колегам по депутатському корпусу, щоб не втратили Фонтанську громаду, тому що мені цікаво, як взагалі таке відбувається, що неподалік від Одеси, це не якісь там 200 кілометрів при всій повазі до нашої там глибинки, але це мав би бути такий успішний приклад громади, є морське узбережжя, є багата земля, і ми говоримо про кризу. В наш час про це говорити, так, ми повинні обговорювати проблематику, але те, що вони є, взагалі дивує, пане Антоне. Ну, я думаю, що до наступної нашої зустрічі ми, депутатський корпус, рішуче поставиться до ситуації, і ситуація зміниться. Я думаю, що в нашій громаді буде все добре, тому що ми там живемо, і нам, знаєте, як то кажуть, хочеться щасливого майбутнього для наших людей, для наших дітей, для нас і розвитку. Будемо спостерігати за розвитком взагалі Одещини. Дійсно, важливо, щоб всі 90 громад, їх трохи більше, жили успішно, розвивалися, щоб дітям було куди ходити, щоб працювали ФАПи, щоб працювали лікарні, щоб можна було доїхати до цих громад. Пане Антоне, дякую за розмову. Обов'язково зустрінемося ще, тому що я вас призначив черговим з цих питань. Обов'язково будемо раді бачити інших представників громад, і керівників, і депутатів. Ми в Одесі повинні знати, нам потрібно бути цікаво, як взагалі живе, функціонує Одещина. Дякую, пане Антоне. Успіх, залишайтесь на телеканалі «Репортер». На все добре, бережіть себе.